Чому ми притягуємо людей у своє життя, яких саме? Часто питання у відносинах, чому я притягую саме такого партнера, і він якийсь такий весь ніякий, і не можу притягнути класного, крутого принца або принцесу на коні. Да. І дуже часто питання в бізнесі, чому до мене притягуються такі клієнти, такі партнери, такі люди, я хочу інших, а чому? Да, зараз ми про це поговоримо. Зберігайте це відео, обов'язково ставте лайк і діліться з друзями. Собака лаять на того, хто її боїться. Да, розумієте, це фішка. Тобто, коли ви проходите по вулиці, собака буде гавкати, лаяти на вас, якщо буде внутрішньо відчувати, що ви її боїтесь. І вона почне на вас гавкати. Тепер дивіться, в чому фішка, що собака, вона в декілька разів, ну, чисто суб'єктивно, 4-5 разів, а слабша інтелектуально, в неї відсутні декілька частин мозку, чи що є в людини. І виходить що? Що ми хочемо обманути людей. Але чомусь думаємо, що люди такі самі незрозумні, як собаки. Але в нас це не виходить. Ми не можемо обманути людей, тому що люди ще тут набагато більше інформації. Тому якщо собака відчуває, що ми її боїмося, то люди відчуваються набагато-набагато яскравіше. І що виходить? В нас є внутрішні страхи, в нас є внутрішні переживання, звичайно ж, привіт батькам і привіт дитинству, і всі ті штуки повністю вони в нас. Але ми що? Ми хитрі. Ми одягаємо класні костюми, панянки одягають шикарні плаття, роблять зачіски, все-все-все круто, все класно. Але з часом наші всі травми, ну точніше наша ця особистість сформована в дитинстві, вона завжди виходить наверх. З часом вона завжди повністю проявляється. Як би ви її не гасили, це правило, тому що це захисна реакція організму. Ми це проявляємо. Тобто, дівчата мені завжди пишуть, жінки особливо, кажуть, я почала зустрічатися з чоловіком, проходить тиждень, два, три місяці, і далі він просто йде від мене, йде. Що сталося? Тобто, він просто тебе краще почав пізнавати, він почав бачити тебе справжнє. Особливо, якщо були якісь критичні ситуації, то ти проявлялася на 100%. І він почав бачити тебе справжнє. З часом це все виходить. Бо, наприклад, там виходить ситуація, що директор на вас накричав, що ви такий поганий працівник, ви такий. А ви? Ну, ви йому не можете у відповідь кричати. Тому що, ну це буде не тактовно, звільнить вас 100%. Тому на наступну ситуацію, коли така виникає, там, приходите в магазин і на вас продавщиця щось там крикнула. І тут ви все, що склалося всередині, просто видаєте, просто бомбите. Ось, і що з цього слідує? Тобто дуже простий, дуже класний закон. Травма притягує травму. Тобто, якщо в мене є внутрішня тривога переживання, я підтягну точно таких самих людей, в які я є ця внутрішня травма. Чому ми так робимо? Ми відчуваємо точно такі самі травми, переживання, страхи, тривоги, образи і все-все-все-все інше в інших людях і підтягуємо їх на відчуттях до себе. Чому? Тому що нам, людям, дуже важливо відчувати і бути в безпеці. А в безпеці ми будемо з ким? З тим, хто схожий на нас. Люди, які схожі на нас, ми поряд з ними відчуваємо себе в безпеці. І тому на відчуттях ми підтягуємо точно таких самих людей з такими самими травмами. Як підтвердження цього, багаті люди тусять з багатими людьми. Повні нулі тусять з повними нулями. Люди, які там завжди щось нещасні, щось там в них купа якихось проблем, тусять з такими самими людьми. Задайте собі питання, хто ваші подруги, і ви побачите, що плюс-мінус у вас схожі життєві проблеми. Ви реально стикаєтесь з схожими життєвими проблемами. А в тих людей, в кого інші проблеми, ви якось з ними і не дуже і спілкуєтесь, не дуже і з ними якби і цікаво. Чому? Чому це виникає? Тому що наша внутрішня дитина, там десь колись, нам було 3-4 роки, і на нас хтось накричав. І нам це було дуже неприємно. І ми тікаємо від цієї неприємності і дуже-дуже швидко вчимося. Розумієте, просто дитина, якій приблизно 3-4 роки, вона сама не виживе. Ну уявіть собі, дитина, там, дівчинка чи хлопчик 4 роки залишилась сама і якби їжу не може добути, сама себе не може забезпечити. І все, вона просто якби ну, покине цей світ. Дуже-дуже просто і елементарно. Тому вона швидко вчиться. Тобто, якщо на неї хтось накричав, на неї хтось насварився, вона швидко починає вчитися і відновлює свій статус іншими способами. Починає подобатися, починає юлити, починає щось купувати. Дуже швидко, просто моментально починає вчитися. Так виникає внутрішня крива стратегія. Ще простіший приклад – чайник. Перед вами стоїть чайник, і ваша рука
в дитинстві доторкнулася до чайника і опеклася. І ви бистро навчилися. Бистро навчилися, тепер ви бачите чайник, рука сама сіпається назад. І точно так само зараз в житті це відбувається. І тепер дивіться, чим важкіша була для вас емоційна травма, чим важкіше було емоційне переживання, тим сильніша реакція. А чим сильніша реакція, і ви не можете з нею впоратись, тоді вона з свідомості переходить на підсвідомість. Для того, щоб швидше реагувати, вона просто витісняється туди. І з цього дуже просто слідкує, що подібні люди притягують подібних людей. І в такому випадку ось ці всі історії відбуваються. Це коротка відповідь про те, чому ви притягуєте таких партнерів, чому ви притягуєте таких клієнтів, і чому навколо вас саме такі люди. А що зробити, щоб змінити? Пропрацювати своє внутрішнє переживання, попрацювати своєю внутрішньою дитиною, пропрацювати криві стратегії, відпустити їх і рухатись далі. Ось такий простий, дуже класний екскурс в момент психології. Спробував пояснити максимально простими лайтовими словами. Якщо у вас залишилися питання, звичайно, пишіть в коментарі. А виникли питання, як це все пропрацювати, як це все зробити, також пишіть в приватні повідомлення або номера телефонів, які вказані в описі. Давай, гарного дня вам!